Привіт усім слухачам! Рада вас вітати у новому випуску нашого подкасту. Сьогодні ми зануримося в історію спорту, яка нагадує справжній детектив. Ви колись замислювалися, як українці почали здобувати перемогу на Олімпійських іграх? Насправді, цей шлях був довгим, але дуже цікавим. Адже нашим атлетам доводилося долати багато перешкод. Українці почали виступати за збірну, тобто бути частиною офіційної команди, за збірну різних країн ще наприкінці 19 століття. Наприклад, у 1896 році Микола Ріттер брав участь у змаганнях зі стрільби в Афінах. Він був дуже успішним у кваліфікації, але, незважаючи на це, через втому він просто відмовився від фінального раунду. Уявіть собі, він занадто виснажився через складний графік і вирішив зупинитися. Це теж частина людського досвіду в спорті, коли тіло просить відпочинку. Багато відомих атлетів тих часів мали українське коріння. Це означає, що їхні батьки чи дідусі народилися в Україні, хоча самі спортсмени жили в США, Польщі чи Румунії. Наприклад, американський ковзаняр Валентин Білас мав родину з Тернопільщини, але представляв Америку. Хоча він жив далеко за океаном, ми все одно пам'ятаємо про його справжній успіх, адже він займав високі місця на кількох олімпіадах поспіль і надихав багато емігрантів. Протягом багатьох років наші спортсмени були частиною спільної команди Радянського Союзу. Це була велика група атлетів з різних республік, де українці завжди були лідерами. Але у 1990 році в Києві нарешті створили свій Національний олімпійський комітет. Вже за 3 роки прийшло офіційне визнання від Міжнародного олімпійського комітету. Це був момент радості, коли світ офіційно сказав: так, Україна – це незалежний гравець на світовій арені. Великий тріумф у зимових видах спорту, як от фігурне катання чи біатлон, прийшов у 1994 році. Тоді Оксана Баюл виграла перше золото для нашої держави. Вона була неймовірна на льоду. Відтоді українці постійно намагаються посісти місце серед найкращих і щоразу ставати призерами, отримуючи медалі за свою важку щоденну працю. Навіть якщо шлях до медалі триває роками, наші атлети не здаються. Якщо ви любите спорт, ви точно знаєте, як важливо підтримувати своїх. А ви стежите за Олімпійськими іграми? Чи є у вашій країні атлет, який став справжнім символом сили та перемоги? Обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Дякую, що слухали цей випуск. До зустрічі в наступному подкасті.